Добрий день, шанувальники та шанувальниці історико-філософської літератури. Сьогодні ми розглянемо філософські погляди, уявлення та вчення Уільяма Окама. Уільям Окам жив приблизно у 1285-1349 роках. Про походження Уільяма Окама, а також про юнацькі роки та початок наукової діяльності Уільяма Окама відомо дуже мало. Незрозуміло навіть, коли і де народився мислитель. Згідно Бодрі, він походив з маленького містечка під назвою Окам у графстві Сюрей біля Лондона. Філософську та теологічну освіту Окам отримав у Оксфорді. У Оксфорді мислитель приступає у 1319 році до написання своєї фундаментальної праці «Кодекс усієї логіки», закінченої на початку 1340 році. У 1313 або 1314 році Окам переїздить до Мюнхену і вступає у орден мінаретів, примкнувши до радикального напрямку спіритуалістів. У 1323 році загострився конфлікт між ним та Лютерелом, який звинуватив його у теологічному скептицизмі та єресі, доповнивши про це Іоанну 22. Наприкінці 1324 році Окама відправили до Авіньйони, де він 4 роки провів у тюрмі. 26 травня 1328 року Окам втік з тюрми, з папської тюрми. У 1330 році Окам знаходить притулок у монастирі Мюнхена. 1342 року Окам фактично стає вожаком францисканського ордену. Точна дата смерті Окама не встановлена, приблизно це було 10 квітня 1349 року. Онтологічні погляди. Релігійно-політичні праці Уільяма Окама дають привід називати його першим протестантом. Уільям Окам звертав особливу увагу на те, що Бог має абсолютну свободу волі. Бог міг би не тільки створити інші речі, але й встановити інші закони. Захищаючи це положення, Окам піддає критиці реалізм. Ну, звичайно, середньовічний реалізм. Окам розробив найбільш послідовну версію номіналізму. Вчення про те, що універсалії – це тільки загальні поняття, які формуються нашим розумом. Згідно Окаму, Бог творить лише індивідуальні та випадкові речі, а не загальні та необхідні, якими вважаються ідеї.
гносеологічні позиції. Окам прагне показати, що допущення реальності універсалі нічим не виправдовується, що універсальні сутності лише заважають пізнанню. Звідси знаменитий принцип, отримавши назву бритви Окама: не варто множити сутності без необхідності. Також допущення універсалій уявлялися Окаму несумісним. Якщо людина взагалі або людська природа та конкретна людина – різні речі, то людська природа – це є природою даної людини. Тому Окам вважав, що людський розум спроможний пізнавати прямо індивідуальні речі. Таке пізнання він називав інтуїтивним. Однак це не єдиний вид пізнання, адже ми можемо мислити річ не тільки неопосередковано, але й у її відсутності, завдяки тому, що їй слід зберігатися у пам'яті. Таке пізнання Окам називає абстрактним. Завдяки абстрактному пізнанню народжуються загальні поняття, котрим не відповідає яка-небудь особлива реальність. Методологічні орієнтири Уільяма Окама. Окам виступав за поділ сфер філософії та теології, догмати релігії, надрозумові предписання, які відносяться не до розуму, а до віри та волі. Аналізуючи різні судження, Окам казав про різні способи супозиції, тобто способів підстановки термінів у судженні. У судженні Сократ є людина, ми маємо діло з персональною супозицією. У судженні людина є іменник з матеріальною, а у судженні людина є ці роздуми дали початок для розвитку пізньосередньовічної логіки, яка отримала назву нового шляху. Антропологічні погляди Уільяма Окама свідчать про те, що він розглядав людину як реально існуючу істоту. Соціологічні переконання Окам стверджував, що папство – тимчасова установа. Папи не є намісниками Христа на землі. Та їм не можна приписувати непогрішимість. Вищий духовний орган – сама община віруючих та обраний нею собор. Верховний владика – Верховний владика держави, її світський государ. Йому у всьому треба підкорятися. Світська і духовна влади мають різні завдання. Духовна
обмежується церковними справами та може предписувати лише те, що необхідно для врятування душі. Аксіологічні принципи Уільяма Окама полягають у тому, що він відстоював принцип євангельської бідності. Про аксіологічні настанови Окама свідчать про те, що він був одним з найкрупніших логіків середньовіччя. Йому належать ідеї про те, що значення терміну визначається його функцією у мові. У розробленій ним теорії консеквенції він фактично розрізняв матеріальну та формальну імплікацію, сформулював двоякості принцип для кон'юнкції та дис'юнкції. Підсумовуючи все сказане стосовно Уільяма Окама, можна зробити такі висновки. Перше. Згідно Окаму, Бог творить лише індивідуальні та випадкові речі, а не загальні та необхідні. Уільям Окам вважав, що свободу волі Бог дарував людині, оскільки сам мав абсолютну свободу волі. Окам – послідовний прихильник номіналізму, у відповідності з яким загальні поняття виступають узагальненням конкретних індивідуальних речей, їх сутності. Друге. Уільям Окам дотримувався концепції поділу влади на церковну та світську. Вони мають різні завдання, і кожна має верховенство у своїй єпархії. Тут ми відчуваємо своєрідний дуалізм у філософському світосприйнятті Уільяма Окама. Дякую за увагу. На все добре, нехай щастить.